і проти радикальної партії. Я звернувся до правоохоронних органів, і з того моменту все це фіксувалося, і є докази цьому, які будуть опубліковані в рамках судового слідства. Хочу сказати, що це абсолютно правильно і логічно завершена справа, яка дуже показовує, яка викриває справжню суть всіх антиукраїнських кремлівських рупорів, які є відвертими хабарниками і злочинцями. Є докази співробітництва і пана Гужви, і редакції «Страна.UA» з Москвою і з Кремлем. І я сподіваюся, що правоохоронні органи на цьому не завершать подібну діяльність і будуть доведені всі злочини кремлівської агентури, тут таких як телеканал «Інтер» і інших відвертих антиукраїнських рупорів тут в Україні. Вони є не просто ворогами, вони ще є і корупціонерами, і хабарниками, жадібними до грошей. Гроші, які були передані, 10 тисяч доларів, були вилучені особисто у Гужви вчора ввечері. Скажіть, будь ласка, на вас хто вийшов? Хто ця людина? Чи він говорив, що він Гужву представляє? Чи... Подробиці, всі ці деталі запитати у правоохоронних органів, тому що через таємницю слідства ми не розголошуємо деталі всієї цієї справи. Але ви наполягаєте, що це саме на вимогу Гужви, чи ну, для нього саме? Я можу повідомити, що є всі зафіксовані аудіо-відеоматеріали, які доводять злочин самого пана Гужви. І більше того, я думаю, що частина їх буде розсекречена для широкого загалу. А що це за матеріали? Да, яким компроматом? Насправді, я за собою ніяких компрометуючих матеріалів не знаю. Були погрози і слідкування за мною, за моїм особистим життям. А тому я і звернувся до правоохоронних, тому що, скажімо, не збираюся і вестися на подібний шантаж. Я розумію, що кремлівська агентура так діє на українських політиків. Намагаються взяти на гачок, намагаються тиснути, вимагати грошей, потім, щоб впливати тут на українську політику з такими методами. Вони вам показували цю статтю? З чим саме? Я не знаю, про які саме йдеться мова. Були матеріали, кажемо, це також в рамках слідства зараз не розголошується всі ці деталі. Але спробу шантажу і тиску до нас не прийдуть. І хочу ще одне заявити. Зараз всі можуть подивитися, хто всі кремлівські консерви вскриваються, хто виступає на захист пана Гужви, пан Вілкул, відвертий антиукраїнський діяч, агент Кремля, зараз заявив, що він буде брати на поруки пана Гужву. Пані Лукаш, місце якої в тюрмі разом з Гужвою. І я сподіваюся, що правоохоронні органи нарешті почнуть боротися з кремлівською агентурою. Всі ці люди, які дійсно є відвертими сепаратистами, відвертими агентами Кремля, вони зараз і показали свою суть, і показали суть Гужви і всієї цієї нібито журналістське видання «Страна.UA». Це одноразово вони вимагали? Показали, що вони, хто насправді є тут, хто. Одноразово вимагали гроші? Чи там якусь суму, значить, термін? Конкретну суму 20 тисяч доларів, 10 тисяч доларів – це перші транші, які вони отримали. За яким чином вимагали? Телефонували, запрошували? Різними методами, але деталі, і ще раз через таємницю слідства, я не можу повідомити. Більше щодо деталей самої справи повідомлять правоохоронні органи. Я хочу дати політичну оцінку, що насправді це дуже хороша справа, яка це захист інформаційної безпеки країни, тому що ми якраз в гібридній війні, і це є один з фронтів інформаційної війни Росії проти України. І це маленька перемога в цій гібридній війні. Скажімо, ти правильно розумієш, що з кінця березня, коли на вас вийшла ця людина, ви співпрацювали з правоохоронними органами, і в цей час, весь цей час, велося стеження і така оперативна робота, поки не взяли на хабарі конкретно. Так чи ні? Так, тільки були по-перше спроби вимагання, я повідомив про охоронні органи, і вони вже самі там фіксували всі ці деталі. Ні, він не каже погрози життю, були погрози, скажімо, публікувати якісь матеріали, слідкування і особистого життя. А що там цей матеріал? Чим саме? Може, це політичного життя? Вони сказали, що безумовно, вони намагалися мене шантажувати як політика. І це пов'язано повністю з моєю діяльністю і діяльністю радикальної партії. Тобто це не тільки вас, стосувалося ще й ваших колег по фракції? Безумовно. Так тільки гроші чи ще й шантаж? Тобто радикальна партія, звідки взяли, можливо, просто хотіли грошей, а не шантажувати там чи
Ці відверті сепаратисти, вони ще дуже жадібні і хабарники. Так як і Вілкули, Лукаші, вони ненавидять щиро і Україну, і дуже люблять гроші. Тому все це в них поєдналося, і вони на цьому погоріли. Редакція «Страни» стверджує, що вони опублікували навпаки матеріал, а ви пропонували їм гроші за те, щоб вони його зняли. Я не настільки дурний, щоб платити хоч комусь за те, щоб знімали матеріал. Величезна кількість матеріалів, будь-яких критичних, ще де публікується, і ніхто ніколи не збирається за те, щоб знімати і платити. Їхня версія абсолютно безглузда. Ми доведемо правоту нашої істини в суді абсолютно точно, у нас є всі цьому докази. Дякуємо вам.